Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Порахували. Центр виборчком завершив приймати електронні протоколи. Коли очікувати на офіційні результати виборів? Відпустка чи відставка? Канцлер Німеччини Ангела Меркель іде на канікули до кінця літа. Як це пов'язано зі станом здоров'я політика? Льодовий хокей на траві. Чому на Прикарпатті закрився єдиний державний палац льодового спорту? Чи все ж запрацює арена? Злочин без покарання. Мати вже 2 місяці намагається повернути дитину, яку украв рідний батько. Чому чиновники і правоохоронці безсилі? Українська тема цілий тиждень у топ-новинах американських медіа. Відомий журналіст-розслідувач Джон Соломон став ньюзмейкером і для США, і для України. Уперше публічно написав про спробу команди спецпрокурора Мюллера отримати компромат на Дональда Трампа, намагаючись домовитись із командою захисту бізнесмена Дмитра Фірташа. Ми розшукали Соломона у Сполучених Штатах, аби почути про все із перших вуст. Джон Соломон в журналістиці 30 років, а в його біографії і робота в Associated Press, і у Washington Post, де він спеціалізувався на журналістських розслідуваннях, тепер він віце-президент в газеті The Hill. Про нього кажуть, якщо Соломон береться за тему, вчепиться вже так, що не випустить, поки не знайде приховані факти. Сьогоднішня історія щодо команди Мюллера саме з таких. Джона Соломона зараз не перебій, запрошують в ефіри найвпливовіші ЗМІ Сполучених Штатів. І все тому, що він уперше розкупав. Заступник спецпрокурора Ендрю Вайсман пропонував скасувати кримінальні обвинувачення, які українському бізнесмену Дмитру Фірташу висунули у Сполучених Штатах в обмін на свідчення проти президента Америки. Схоже, команда Мюллера зрозуміла, що досьє з тіла не таке вже й серйозне, і треба ще хоч щось знайти. Тож вони зробили спробу змусити пана Фірташа піти на угоду зі слідством. Ендрю Вайсман запропонував дати свідчення, але у пана Фірташа і не було такої інформації, і він відмовився щось надавати, бо не мав того, що вони хотіли. Чому в Америці така увага зараз до цього? Бо ми бачимо, що команда Мюллера із самого початку розуміла слабкість цієї справи і почала вимагати, щоб з'явився якийсь зірковий свідок і приніс їм докази. Соломон каже, таким зірковим свідком, за задумом слідчої групи, і мав стати Фірташ. Але їхні спроби домовитися провалилися. Що ж стосується американських звинувачень проти самого бізнесмена, Джон Соломон в рамках свого розслідування вивчав і їх. І каже, докази американського Мін'юсту розсипаються. Два головні свідки, покази яких надав американський Мін'юст, відмовляються від своїх свідчень. Кажуть, не можуть підтвердити цих слів, адже свідчили 2012 року під тиском. Департамент юстиції погрожував їм депортацією або тим, що вони не зможуть повернутися додому. А щодо документа, покладеного в основу справи про екстрадицію пана Фірташа до США, та який американський уряд надіслав в австрійський суд, то я дізнався, що він взагалі не належить компанії пана Фірташа. Його склала консалтингова компанія «Маккензі», і це були гіпотетичні міркування, як вести бізнес в Україні, але вони не стосувалися справи, і «Маккензі» сама про це зараз каже. Журналіст зізнається, має відчуття, що це тільки початок. Втручання у президентські вибори в Америці продовжить розслідувати, але тепер під іншим кутом. Мюллер сказав, я це не досліджував, але інша частина Мін'юсту розслідує це просто зараз. І це перше підтвердження того, що американський департамент юстиції зараз вивчає можливість того, що це Росія підгодовувала Крістофера Стіла та його досьє, підштовхнула дати його Хіларі Клінтон та спробувати вплинути на президентські вибори, щоб зменшити шанси Дональда Трампа. А ще Соломон прогнозує, українська тема ще довго залишатиметься на перших сторінках. Зокрема, і через знайдені ним факти того, як українські дипломати і урядовці під час минулих виборів грали на боці Клінтон. Я зміг отримати нову інформацію і фактично отримав підтвердження, що до українського посольства в Вашингтоні навесні 2017 року зверталася жінка на ім'я Олександра Халупа, співробітниця Національного демократичного комітету. І питала їх, чи є у вас хоч якийсь бруд на Трампа, чи може поділитися цим український уряд? Може ви знайдете якийсь компромат, або коли президент Порошенко прийде до США, ми зробимо так, що він скаже щось негативне про Манафорта і Трампа. І взагалі було набагато ширше втручання в американські вибори саме з України, ніж навіть ми вже знайшли. І думаю, це якраз і стане частиною офіційного розслідування, яке зараз починається.
А поки про розслідування офіційне відомо небагато, в рамках розслідування журналістського Джон Салама зараз судиться із Держдепартаментом США. Намагається отримати всі записи про контакти американського посольства у Києві із Джо Байденом та його представниками. І якщо Держдеп за рішенням суду відкриє архіви, це стане ще однією сенсацією, про яку знов говоритимуть на всіх телеканалах, як зараз про справу Мюллера. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Луганська область може залишитись без світла та теплопостачання. Про це попереджає народний депутат, співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Каже, на Луганську теплоелектростанцію не завозять вугілля, необхідне для її роботи. А запасів на станції залишилось всього на кілька днів. Якщо ситуацію не виправити, світла і тепла не буде в усьому регіоні, а підприємства на цій території зупиняться. Юрій Бойко подав депутатський запит та звернувся до Ради нацбезпеки із вимогою розібратись в цій ситуації. Это немедленно надо исправлять, потому что в сегодняшней ситуации, если вдруг, не дай бог, еще к довершению к всем бедам, которые на этой территории, не будет энергетики, то это будет реальный кризис и трагедия. Я знаю, что прошло заседание в областной администрации, но считаю необходимым немедленно привлечь внимание и остатков нашего правительства, и Совета Безопасности к той ситуации, которая сложилась. Дать новый тариф на электричество и перейти на газ, если не успевают подвести уголь. Это вообще следствие вот так называемой блокады по отношению к ЛНР-ДНР. Потому что антрацитовый уголь, который добывается в Луганске, он не поступает сейчас на станцию. И поэтому вообще кардинально это остановка, это завершение этой так называемой блокады, восстановление экономических отношений между республиками этими и Украиной. Поэтому это все следствие вот этого кризиса. 100%. Центральна виборча комісія опрацювала всі електронні протоколи на позачергових виборах до Верховної Ради. Тож до парламенту проходять 5 партій. Перша – «Слуга народу» – понад 43% голосів. Друга – «Опозиційна платформа «За життя». За неї проголосували більш як 13% виборців. Далі йдуть «Батьківщина» та «Європейська солідарність». В обох трохи більше, ніж 8%. І останньою проходить партія «Голос». Її підтримали майже 6% громадян. Решта політсил не набрали необхідні 5%, щоб потрапити до Верховної Ради. Я нагадаю, офіційні результати виборів ЦВК зможе оголосити лише після опрацювання усіх протоколів із мокрими печатками. На це у комісії є час до 5 серпня. По всіх 12 округах Донецької області до парламенту прийшли представники опозиційної платформи «За життя». У середньому кожен із кандидатів набрав більше, ніж 45% голосів. Про це повідомила політсила на своєму офіційному сайті. Опозиційна платформа «За життя» подякувала усім, хто підтримав їх на парламентських виборах, та пообіцяла, що буде домагатися справедливості на окрузі у місті Торецьк. Як розвиваються події на 52-му окрузі, зараз розкажуть мої колеги. Вже другий день у Донецькій області йде боротьба за чесний підрахунок голосів. Кандидат-мажоритарник від опозиційної платформи «За життя» Олег Погодін подав до Донецького окружного адмінсуду 10 позовів. Справа в тому, що фальсифікації на користь Сергія Яковенка, кандидата від «Батьківщини», ставить під загрозу навіть легітимність проведення виборів. Вчора ночі глава комісії 52-го округу Олександр Саєнко, який є маріонеткою представителя «Батьківщини», кандидата в народные депутаты Яковенко, собрал своих поплечников и поехал в Центральную выборчую комиссию с протоколом, который подписали члены окружной выборчей комиссии. Нам известно, что 3 члена окружной выборчей комиссии подписали этот протокол с сокровенными думками, в которых указали на тот массовый характер фальсификации, которые происходили во время голосования и во время подсчетов голосов. Вчора, аби підтримати однопартійця, до будівлі суду приїхала нардеп Наталя Королевська. Там на неї напали, ймовірно, представники опонентів. У день виборів представники опозиційної платформи «За життя» зафіксували чимало порушень на 52-му окрузі. Це каруселі, сітка для скупки голосів, кидання бюлетенів і підкуп виборців. У поліцилі вимагають дати законну оцінку цим порушенням з боку дільничних та окружної виборчих комісій. Сьогодні суд нарешті прийняв рішення. Окружна виборча комісія зобов'язана прийняти рішення про повторний підрахунок голосів виборців на цій виборчій дільниці у загальнодержавному окрузі в межах одномандатного
округу. Нагадаю, згідно з результатами голосування в 52-му окрузі за опозиційну платформу «За життя» проголосували понад 58% виборців. За даними екзитполів, з підтримкою 48% беззаперечну перемогу здобув кандидат від цієї ж політсили Олег Погодін. Марина Остапенко та Іван Ярошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Оскаржують результати і у Коростені, на Житомирщині. Кандидат, який програв вибори і навіть підписав відповідний протокол, тепер пішов навспак. Про баталії у 64-му окрузі в наступному матеріалі. Виборча дільниця номер 64 в Коростені – це саме та дільниця, куди вперше в Україні гелікоптерами доправили спецпризначенців для підтримання порядку. Зараз боротьба за голоси в окрузі триває, тепер вона перемістилася уже в суд. Кандидат від партії «Слуга народу» В'ячеслав Сигачов просить Житомирський окружний суд визнати недійсними результати та перерахувати голоси. Він стверджує, що згоду з підсумками волевиявлення підписував під тиском. Йому нібито погрожували невідомі. Чому не звертався за допомогою до правоохоронців? Не пояснює. Викликає сумніви його пояснення стосовно того, що він її дав під тиском нібито погроз. При цьому він звертався тільки один раз до органів правоохоронних, фактично перестав цікавитися результатом нібито через те, що він не довіряє поліції. Якщо це дійсно правда, він стверджував про існування небезпеки для життя його і його родини, його близьких. На суді слухають свідків. Це майже всі члени комісії. Кажуть, рахували чесно, робили все, що в їхній компетенції. Адміністративним позовом не погоджується. Вважає його необґрунтованим та безпідставним з наведених інших причин. Для забезпечення проведення позачергових виборів народних депутатів України, що відбулись 21.07.2019 року, Центральною виборчою комісією постанова номер 919 від 31.05.2019 року утворено окружну виборчу комісію. На виборчому окрузі офіційно переміг мажоритарник та нинішній депутат Верховної Ради Володимир Арешонков. У нього на 750 голосів більше, ніж у В'ячеслава Сигачова. Достатньо напружена боротьба була між основними претендентами. І ми чули з уст коростенців, що десь в місті з'являється якийсь невідомі, незнайомі люди, які ведуть себе достатньо агресивно. Опонентів я закликаю, які робив це на початку виборчої кампанії, бути толерантним один до одного раз, з повагою відноситись до виборців два, визнати результати виборів, потиснути один одному руки, сісти за стіл перемовин і прийняти важливі рішення. Судове засідання триватиме безперервно. Такі вимоги виборчого законодавства. Рішення буде відомо найближчими днями. Андрій Хоменко, подробиці телеканал «Інтер», Житомирська область. Перевиборами живе також Іспанія, хоча там перегони знову нічого не вирішили. Парламент вдруге відмовився затвердити чинного прем'єра Педро Санчеса на його посаді. Чому партії не можуть дійти згоди? Дивіться у нашому сюжеті. Іспанія пішла на дочасні парламентські вибори в квітні цього року. Їх ініціював сам голова уряду Педро Санчес, обраний на посаду торік. Навесні в парламенті розвалилася коаліція, яку утворили провладна Іспанська соціалістична робітнича партія та ліва політсила Подемос. Сподівання на зміну політичних розкладів виявилися марними. Після оголошення результатів виборів представникам цих двох таборів знову довелося сісти за стіл переговорів. Домовлялися 3 місяці і все даремно. Нова коаліція не клеїться. Партії ніяк не можуть поділити міністерські портфелі. Соціалісти хочуть отримати ключові посади, але і Подемос проти декоративної присутності в уряді. На початку тижня нижня палата парламенту провалила голосування за кандидатуру Санчеса на посаду прем'єра. Напередодні відбувся другий тур. На превеликий жаль, мушу підтвердити, що парламентська блокада триває. Пані та панове, законотворці, від свого першого виступу тут я заявив, що моя мета – сформувати уряд, прогресивний уряд, такий, якому не доведеться опиратися на підтримку сепаратистських сил. У депутатів є ще 2 місяці на те, щоб домовитися. Інакше країну чекають ще одні перевибори, уже четверті за 4 роки. Ліві з партії Подемос закликають не допустити цього. Ми зробили чергову пропозицію. У нас ще є шанс створити коаліційний уряд. Якщо ви не погодитесь на цю пропозицію, ми протягнемо руку ще раз. Не виводьте іспанців ще на одні вибори. Поважайте нас на переговорах. Тепер лідери ключових політичних сил повинні зустрітися з королем Іспанії Феліпе VI для консультацій. Монарх довірить формування уряду одному з кандидатів на посаду прем'єра. Можливо, це буде той самий Санчес.
Ірина Іванова, Вадим Спиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу Інтер. Зачарований округ 198 окружному Смілі досі не може передати в ЦВК протоколи з мокрими печатками. Голова комісії пояснює це скаргами кандидатів-мажоритарників на технічні порушення, допущені дільницями. От деякі члени ОВК вважають це відвертим саботажем, щоб затягнути процес передачі даних до Центрвиборчкому. Ситуацію розбиралися мої колеги. З криками та сварками у Смілі 198 окружна виборча комісія досі не може завершити роботу. Хоча електронні дані у центр виборчком комісія вже давно передала. За ними по мажоритарному округу лідирує чинний нардеп Сергій Рудик. Справа лише за протоколами із мокрими печатками. Голова окружкому, якого призначили за день до початку виборів, пояснює. Кандидати буквально засипають ОВК скаргами та судовими позовами. Є ще скарги, які ми повинні розглядати. Це однозначно. Людина, яка оскаржує ітоги виборів в 198 окрузі, повинна бути розглянута, і ми це робимо. І є, якщо вирішення пересчитати, ми будемо пересчитувати. Позивачі – аутсайдери перегонів. Більшість скарг подав кандидат Кармазін. Вони стосуються технічних помилок в оформленні протоколів на 9 дільницях. Його прізвище у списках вписане не в алфавітному порядку. Аби задовольнити кандидата, окружком починає перерахунок голосів на одній із вказаних дільниць. Один, два, три, чотири. Під час перерахунку з'ясовується, що дільнична виборча комісія не тільки прізвища в протоколі розставила невірно, а ще із суттєвими порушеннями погасила частину невикористаних бюлетенів. І подібних порушень знаходять аж 5. Коментувати, чому так сталося, голова ДВК навідріз відмовляється. Я порушив, я за все відповідаю. Без коментарів. Ви Інтер? Без коментарів. Лідер перегонів на 1000 голосів випередив мажоритарницю з команди чинного президента. І вона теж не пасе задніх. Подала безліч скарг на 2 судових позови щодо перерахунку голосів. Член окружкому Людмила Вашилова вважає такі дії відвертим саботажем з боку кандидатів-аутсайдерів. Вона впевнена, перерахунок голосів потрібен, щоб знайти порушення, які на дільницях зробили навмисно. На мою думку, якщо ми зараз починаємо перераховувати ще одну дільницю, яка вказана в скаргі, і якщо ми там знайдемо знову якусь помилку суттєву, в мене буде думка, що це сплановано і що ці перекручування фактів – це вказівка, де треба шукати, щоб знайти факти і на основі цих фактів оголосити перевибори. Тому що деякі кандидати домагаються скасування результатів виборів на окрузі, впевнений і сам Сергій Рудик. Каже, процес оформлення та передачі протоколів саботують і самі члени ОВК разом із головою. Одна частина технічних кандидатів педалює сторону, яка зацікавлена в оскарженні, платіть нам гроші за те, що ми ці скарги подаємо. Друга частина пропонує мені заплатити їм кошти за те, що вони ці скарги не подавали. Станом на сьогоднішній день всі ці пропозиції були відхилені. Я готовий до виконання будь-яких рішень судів. Два судові позови від кандидатів про перерахунок голосів адміністративний суд Черкас вже відхилив. Але до стосу скарг в ОВК від тих самих претендентів сьогодні по обіді додались ще 2. І знову з вимогою про перерахунок голосів. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Ангела Меркель йде у відпустку. До кінця серпня канцлер Німеччини офіційно на літніх канікулах. Де і як вона відпочиватиме? І чи правда, що через погане самопочуття Ангела Меркель може піти із посади раніше? Тетяна Логунова знає більше. У перші дні своєї літньої відпустки Ангела Меркель завжди у Байройті. Канцлер разом з іншими німецькими політиками – постійна гостя фестивалю музики Ріхарда Вагнера. Раніше журналісти і фотографи чекали на цей захід, аби хоча б раз на рік побачити прихильницю брючних костюмів Меркель у сукні або довгій спідниці. Цього ж року представників ЗМІ цікавило інше – як почуватиметься канцлер у таку аномальну спеку. Хвилювалися даремно, Меркель посміхалася – і охоче позувала на червоній доріжці фестивалю. Здоров'я Ангели Меркель вже більше місяця хвилює як німецьких політиків, так і жителів країни. Воно й не дивно, канцлеру тричі ставало зле на публіці. Версії висувають різні – від банальної перевтоми до більш серйозного захворювання. Сама Меркель заспокоює – з нею все гаразд.
Вперше зле Меркель стало всередині червня під час офіційної церемонії зустрічі українського президента Володимира Зеленського. Коли військовий оркестр виконував гімн Німеччини, канцлер раптово затремтіла. Тоді це пояснили спекою і зневодненням організму. Втім, уже за тиждень напад повторився на прийомі у президента Франка-Вальтера Штайнмаєра, а потім іще раз під час офіційної зустрічі з прем'єром Фінляндії. У відомстві канцлера терміново відкоректували протокол. Тепер Ангела Меркель і її гості слухають національні гімни не стоячи, а сидячи. Берліном вже поповзли чутки. Через погане самопочуття Меркель може піти з посади не за 2 роки, а раніше. Але канцлер усіх заспокоює. Я розумію, чому ви питаєте мене про здоров'я. Вже казала і ще раз повторю. Я розумію, яка відповідальність лежить на голові уряду. Але я здатна виконувати цю роботу. До того ж, як людина, я в першу чергу зацікавлена у тому, щоб бути здоровою. У 2021-му я завершаю політичну кар'єру, але ж буде інше життя, і я дуже хочу прожити його здоровою. Тож Ангела Меркель йде, але тільки у відпустку. Відпочиватиме канцлер більше, ніж місяць до кінця серпня. Де вона проведе літні канікули – таємниця. Принаймні, допоки її, як і кожного року, не заскочать папараці. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Добровільно йти не збирається. Віталій Кличко не бачить підстав для свого звільнення із посади голови Київської міської держадміністрації. Про це столичний очільник заявив під час спілкування з журналістами. На переконання Кличка, ініціатива Офісу президента про його звільнення суперечить нормам Конституції. Рішення Банкової Віталій Кличко назвав політично вмотивованим. І у разі необхідності готовий відстоювати свою позицію у суді. Я переконаний, що ця ситуація є неконструктивною, недемократичною і суперечить суті самоврядування. Розділення посад і запровадження в столиці двоєвладдя є антиконституційним. Так, зараз намагаються жонглювати статтями основного закону, закону про столицю, розказати, що все законно. Ні. Володимир Гройсман винесе подання президента щодо звільнення Віталія Кличка із посади голови Київської міської державної адміністрації на наступному засіданні уряду. Як заявив прем'єр-міністр, відповідно до Конституції, голови міських державних адміністрацій складають свої повноваження перед новообраним президентом України. А британський прем'єр вже ставить ультиматум. Борис Джонсон, щойно посівши крісло, вже встиг посваритися із Брюсселем. Що стало причиною і чому Лондон погрожує Брекзитом без угоди, розбиралася Світлана Чернецька. На правому березі – Північна Ірландія, на лівому – Республіка Ірландія. Лише річка відділяє британську територію від території країни ЄС. І зараз, коли обидві держави – члени Євросоюзу, офіційний кордон і не потрібен. Але коли Британія вийде з ЄС, сусіди житимуть за різними законами, а отже потрібно вертати і митницю, і прикордонний контроль. Молодь взагалі не знає, що таке кордон у цих місцях. Вони думають, що це лише дорога, просто перехід. І ніхто не хоче тут бачити знову людей у військовій формі та розділення території. Щоб не повертати кордон між країнами, Лондон та Брюссель домовилися про так званий бекстоп. Це означає, що Північна Ірландія житиме за європейськими законами навіть після Брекзиту. Втім, у такому підході чимало британських політиків вбачають ризик для суверенітету країни. Адже це означає, що частина Британії фактично залишиться в ЄС. Тож новий прем'єр поставив ультиматум. Впорядкований Брекзит можливий лише якщо виключити з угоди механізм. Бекстоп. Угода з Брекситу, про яку домовилася моя попередниця, тричі відхилялася. Її умови неприйнятні для парламенту та для країни. Жодна країна, що цінує свою незалежність та має самоповагу, не погодиться на угоду, яка позбавляє нас нашої економічної незалежності та самоврядування, як це передбачається бекстопом. Джонсон погрожує Брекзитом без угоди, якщо його умову не приймуть, що обернеться хаосом, адже усі домовленості між Британією та Брюсселем враз перестануть діяти. Втім, Євросоюз шантажу Лондона не піддається. Бекстоп залишається, угода перегляду не підлягає.
Позиція Європейського Союзу та позиція Ірландії незмінна. Бекстоп – це невід'ємна частина угоди з Брекзиту. І без цього механізму домовленості немає. Адже цей механізм дає можливості для перехідного періоду, для запровадження нових договорів. І без нього не буде домовленості про вільну торгівлю. Я щиро сподіваюся, що британський прем'єр не піде на Брекзит без угоди. Втім, поки що суперечка між Брюсселем та новим британським прем'єром віртуальна. Це лише третій день Джонсона на новій посаді, і він ще не мав нагоди особисто зустрітися із керівництвом ЄС. Звісно, усі ключові європейські політики прем'єрові добре відомі ще з часів, коли він був міністром закордонних справ. Тож він чудово розуміє, з ким має справу і якої реакції очікувати. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». В НАБУ продовжують розслідування махінацій у сфері енергетики. Допитали помічника колишнього нардепа від БПП Ігоря Кононенка, а також Дмитра Крючкова. Це засновник та директор компанії «Енергомережа». За даними слідства, Крючков підписав угоди на постачання електроенергії кільком великим підприємствам, не маючи на це права. Однак його захист усі звинувачення спростовує. За словами Крючкова, головна провина лежить на місцевих чиновниках та близькому оточенні президента Порошенка. Приміром, помічник Кононенка був постійним гостем в офісі електромережі. А відповідні докази будуть надані заступнику САП Володимиру Кривенку. Наша думка, тут взагалі ніякого складу злочину немає, саме в діях Дмитра Васильовича. Жодна державна особа в даному кримінальному провадженні не притягнута до кримінальної відповідальності. Єдине, що тільки, як зазначаю, виключно бізнес притягнутий до відповідальності і несе в цьому провадженні таку для себе неповажну функцію. В течение месяца мы не получили даже ни одной повестки на допросы. Ну, то есть, дело переданы в НАБУ. В данных делах ни одного государственного чиновника, которые как бы принимали их там десятки, и губернатора, и так далее, то есть ни одного чиновника вообще не присутствует. Обшуки в окружному адміністративному суді столиці. Туди навідалися працівники НАБУ та слідчі спецпідрозділу ГПУ, начебто для вилучення серверу. Утім, пояснювати мету свого візиту на місці нашим журналістам детективи відмовилися. На сторінці НАБУ обмежилися заявою, що обшуки проводять у рамках провадження про перевищення повноважень голови та окремих суддів окружного адмінсуду. Працюють там люди. Не дуже, правда, професійно, але працюють. Що значить не дуже професійно? Та там порушень стільки. Вони прийшли за справами, які розглядаються судом. А що це за справи? З чим вони пов'язані? З членами ВККС, які здійснюють повноваження, і там є сумніви в їх... Ну, вони в провадженні знаходяться, тобто, що про них казати, справи, де і справи, є, ще не розглянуті. Аби дізнатись мотиви дій антикорупціонерів, журналісти подробиць зателефонували до прес-служби відомства, проте і дзвінки, і повідомлення лишились без відповіді. Тож ми чекаємо, поки в НАБУ відреагують на наші запити і пояснять, що шукають в окружному адмінсуді Києва. На Прикарпатті закрили єдиний державний льодовий палац спорту. Хокеїсти тепер змушені бігати із ключками по траві. Чому арену закрили і чи є шанси, що вона запрацює, дізнавалася Жанна Дочак. Шестирічна Владислава мріє стати фігуристкою. Мама вже кілька разів намагалася записати дівчинку на заняття до льодового палацу, але все марно. Кожного разу, коли ми приходимо, на жаль, немає, по-перше, інструктора, який би навчив. Зараз прийшли, ні льоду, нічого взагалі немає. Тобто приміщення стоїть, дуже розчаровані. Льодовий палац спорту в Калуші звели в 2009-му в межах державної програми «Хокей України». За ж бюджету витратили більше, ніж 20 мільйонів гривень. Це місто стало третім в програмі після Донецька та Херсона. На ось цьому стенді – розклад хокейних матчів. Ще у квітні тут приймали один з етапів Міжнародної Карпатської ліги. Серед учасників – команди з Чехії, Молдови, Угорщини та Латвії. Проте вже місяць льодовий палац закритий. З появою цієї арени хокей став чи найпопулярнішим видом спорту у Калуші. Сформували 4 дитячі команди – від 7 до 16 років та ще одну дорослу. Займалося порядка 120 дітей. Я набирав по школах, по дитячих садочках.
Були навіть з окружних сіл, з району дітки були. Звістове навіть є один хлопчик, який пізніше перейшов в інший хокейний клуб. Галицький Лев став чемпіоном України. Та ж за кілька років почалися проблеми. У місті не вистачало коштів на утримання. Через борги в закладі почали вимикати світло, тож арену передали на баланс облради. Частину витрат, а саме за електроенергію, взяло на себе одне із місцевих підприємств. Та цього року фінансування призупинили. Ми виключили, злили лід, тому що немає спроможності утримувати, це кошти немалі. От і все. Зараз нам потрібно дітей готувати до маленьких, до першості України, до всеукраїнських змагань. 17-річний Максим займається хокеєм із 7 років. Зараз його команда тренується на траві. Без льоду важко, дуже важко, непривично. Пропадають навики, не знати, чи його відкриють. І от весь страх, що закриють просто. В обласному управлінні спорту підтверджують, підприємство, яке сплачувало за електроенергію на початку року, відмовилося це робити. Чому – не пояснили, але запевнили, проблеми із коштами начебто вже вирішили. З обласного бюджету ми через управління спорту на льодову арену виділили 2 мільйони, для того, щоб підтримати, бо дійсно також наш є обласний комунальний заклад, яким ми опікуємося. Тому, наскільки я знаю, наскільки я володію, все добре, і льодова арена буде працювати далі. Відкрити льодовий палац спорту чиновники пообіцяли вже в серпні. Чи виконують свої обіцянки, наша знімальна група обов'язково перевірить. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Поліція та спецназ Харкова перевіряють найбільший у Східній Європі ринок Барабашово. Прибуло навіть підрозділи Кордо. Торговий центр опинився під загрозою. З'явилася інформація, що на так звані ініціативні групи готують провокації із метою рейдерського захоплення адміністрації і окремих торговельних об'єктів центру. Керівництво Барабашово має інформацію, що під час нападу планувалося застосувати вибухові пакети та сльозогінний газ. Адміністрація торгового центру повідомила про це поліцію. В головному управлінні відреагували і вислали на місце підрозділи силовиків. За даними власних джерел інформресурсу Newsroom, в одній із машин знайшли ніж, телескопічну палицю, шокер і пневматичну зброю. Це не ситуація сьогоднішнього дня. Ця ситуація, к сожалению, розвивається на протяжении последних, наверное, уже больше, чем полугода. А именно, что торговый центр Барабашово подвергается попыткам рейдерского захвата со стороны так называемых инициативных групп. Возникают достаточно постоянно какие-то инциденты. Вот у нас и в последнее время поступила информация к нам о возможных попытках провокации рейдерского захвата со стороны этих категорий. Такая же информация была и, я так понимаю, и органов полиции. Они прибыли сегодня на место, крайне оперативно, профессионально отработали и пресекли возможность очередной попытки рейдерского захвата. Викрадення без покарання. Мати трирічного Павлика більше 2 місяців намагається знайти сина, якого забрав батько. Дитину досі навіть не оголосили у розшук. Чому, з'ясовувала Олена Зоріна. От зайка. Пашка його обожає. Тепер ми з зайкою чекаємо Павлушика. Галина чи не щодня перебирає іграшки сина і навіть боїться прати. Раптом маленький Павло повернеться, а зайченням одразу погратися не зможе. Свою дитину жінка востаннє бачила ще у травні. Тоді поїхала гостювати до батьків. Туди навідався і колишній чоловік, попросив погуляти з хлопчиком начебто кілька годин. Але так його і не повернув. Дала йому останній смс, що не держи на мене зла, я взяла дитину на пару днів і привезу тобі його назад. І все. Відключені були всі телефони. Екс-чоловік наче випарувався. Ані вдома, ані на роботі його відтоді не бачили. Лише у соцмережах за кілька тижнів почав публікувати фото з дитиною. Номери телефонів швидко змінює, жодної допомоги і від матері чоловіка. Алло. Алло, добрий день. Добрий. Мені потрібна Тетяна Іванівна Дудла. Вони туди попали. Тепер у Галини замість сина лише папірець із суду. Вот это решение суда, вот, по которому я должна получить ребенка своего. Я жду, чтобы исполнительная служба по решению суда объявила его всеукраинский розыск. Чоловіка жінка бачила лише під час останнього засідання суду. Але де її син, не знають ані соцслужби, ані правоохоронці, ані адвокати.
за місцем проживання, за місцем реєстрації, за місцем роботи він відсутній. Тобто він фактично не тільки переховує дитину, але він вже і фактично не виконує судове рішення про повернення дитини. У службі захисту прав дитини, кажуть, батько від самого початку не заперечував, аби хлопчик жив із мамою. Але з весни почав приходити до них зі скаргами, начебто мати не дає змоги бачитися з дитиною. Батько неодноразово звертався до органу опіки і піклування про те, що мама не виконує це розпорядження, що він не має можливості в ті дні, які зазначені, в ті години бачити дитину, і щоб ми вплинули на неї. Історія Галини типова для України, каже правозахисник Олексій Лазаренко. Батьки сваряться, а діти стають заручниками. Справа може розтягнутися на роки, бо надто лояльні закони. Батько порушив рішення суду і за невиконання рішення суду, тобто суд предписав, де має знаходитись дитина, він може нести покарання, але покарання це може бути штраф. Якщо мамі все ж вдасться повернути сина, правозахисники радять одразу звертатися до суду, аби обмежити право батька на побачення. Лише так можна себе убезпечити. Олена Зоріна, Олег Невідомський та Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал Інтер. Мешканці однієї з столичних багатоповерхівок потерпають від нашестя голубів. Сміття від них через дірки у даху потрапляє прямо в оселі людей. Та позбавитися неохайних сусідів непросто. Чому, знає Ігор Левинок. Це ми вже змили все. Отут були такі потьоки чорного голуб'ячого навозу. Порепана штукатурка, нестерпний сморід у квартирах. Те, що трапилося в цьому будинку, мешканці називають голубиним апокаліпсисом. Людей на горішніх поверхах заливає дощовою водою та голубиним послідом. Ми живемо в голуб'ятні. Вони там живуть, розмножаються, умирають, гніють і залишають свої продукти життєдіяльності. Нечистоти негативно впливають на здоров'я мешканців. Я скільки живу, мені 67 років, так воно було. Так я ходив у больницю. Оце. Пішов в больницю, ще штуку ні. А де я такі день возьму? Це наслідки останнього потопу. Зі стелі на 16-му поверсі тече чорна рідина. Просто в людській оселі. Затопило три поверхи. Повний був от такий чорненької водички. Я ходив к ним, ругався, говорю, зробіть щось, залатайте ту кришу, наконец-то. То у них мастики нету, то у них... В голові нічого нету. Ну я не знаю, що в них все время нету. У нас є деньги платити їм, а у них нічого нету. Будинок обслуговує комунальний ЖЕК. Мешканці вже засипали його скаргами. І ось результат. Комунальники проблему розв'язали за допомогою ось цієї посудини. По ідеї, ця труба повинна з'єднатися з другою трубою. А вона з'єднається з чим? Стоїть тазик повністю в говні. В якого стікає вода. Після скандалу комунальники визнали провину. Голубиний послід прибрали, протікання усунули. Та це тільки на словах. Перевірити якість робіт немає змоги. Двері на дах під замком, ключ у працівників ЖЕКу. Сморід залишився. Словами цей сморід важко передати, але повірте, тут дуже смердить. Чому-то тут у нас протікає. Раз протікає, значить що вивод? Значить, де-то що-то недороблено. З претензіями люди йдуть до контори комунальників, вимагають акти про зіпсоване майно, хочуть позиватися до суду, відшкодувати збитки. Та керівництво ЖЕКу пішло у підпілля. Мені він сказав, що підніматься. Коли я перетелефонувала, він сказав, що він не тут. Люди у відчаї, та вихід є. Зустрітися з жителями ми запросили ось цього чоловіка. Він – голова Всеукраїнської асоціації управителів житла. Ви абсолютно вправі. Зібрати збори – це те, що ми вам допоможемо, підскажемо як. Зібрати збори – сьогодні ваше право. Обрати собі іншого управителя. Альтернатива комунальному ЖЕКу – приватна керуюча компанія. В такому разі закон передбачає, тариф і якість робіт приватного управителя контролюватимуть мешканці будинку. Ми тільки за те, щоб платити кошти і нормальні кошти, але ми повинні спати спокійно. Ігор Левинок, Денис Швець. Подробиці. Телеканал Інтер. Навіщо на МКС друкувати людські органи та яку нову секретну зброю розробляють французи? Про це та не тільки дивіться у нашому огляді.
Зброя для космічних битв. Франція планує створити потужні лазери для захисту своїх супутників у космосі. Про це заявила міністр оборони країни Флоранс Парлі під час виступу на авіабазі ВПС поблизу Ліона. На фінансування проєкту до 2025 року збираються виділити близько 700 мільйонів євро. Парлі запевнила, Франція не братиме участі у глобальних перегонах озброєнь, однак пасти задніх теж не збирається. А двома тижнями раніше президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення космічних військ. А от американці друкуватимуть у космосі людські органи. Для цього на Міжнародну космічну станцію доставлять 3D-біопринтер на вантажному кораблі Dragon компанії SpaceX. Ракета із космічним апаратом сьогодні стартувала з космодрому у Флориді. На МКС капсула прибуде вже завтра. За допомогою біопринтера космонавти досліджуватимуть можливість виробництва капілярних структур. На планеті їх важко створити через земне тяжіння. Після завершення місії капсула Dragon повернеться на Землю. У Румунії створять музей жахів комунізму. Відповідний закон підписав президент країни Клаус Йоганіс. Експозиція в будівлі парламенту в Бухаресті розповідатиме про реалії соціально-економічного та культурного життя Румунії 45-89 років. Мета – розповісти світові інформацію про злочини комуністичного режиму. Фінансуватимуть музей із державного бюджету. Гігантську кістку динозавра довжиною в 2 метри виявили палеонтологи у Франції. Науковці вважають, вона належить представнику сімейства завроподів. Це травоїдні тварини з довгими шиями і хвостами. Вони жили на землі 140 мільйонів років тому, у юрський період. Розкопки на цьому місці ведуться вже 10 років і досить успішно. За цей час палеонтологи виявили близько 7,5 тисяч скам'янілостей. На Херсонщині 3 дні поспіль десятки юних вокалістів змагатимуться за звання найкращих. У Скадовську стартували Чорноморські ігри. Набережна Скадовська – центр Чорноморських ігор. Сцена розташована просто на пляжі. Протягом найближчих 3 днів тут розгортатимуться справжні вокальні бої. Головне дійство відбуватиметься ввечері, але вже зранку. Зазвичай збираються люди, адже розпочинаються репетиції. Скадовську вже давно знане не тільки як туристичне приморське містечко. Щолипня на фестиваль сюди з'їжджаються сотні людей. Я на цьому фестивалі вже 4-й рік. Хожу посмотреть на кльових конкурсантів. Я получаю здесь 1001 удовольствие. Іванна бере участь у Чорноморських іграх удруге. До цього стежила за фестивальним конкурсом по телевізору. Та зрештою вирішила й сама спробувати. Дівчина пройшла попередні конкурсні етапи і готується вийти на головну сцену. Розумію, наскільки це серйозний конкурс, фестиваль. Організатори дають нам велику можливість проявити себе, адже в Україні дуже мало таких справді конкурсів. Це один із найкращих конкурсів в нашій країні. Конкурсанти хвилюються, журі зайняло свої місця, глядачі затамували подих. На 17-му всеукраїнському благодійному дитячому фестивалі «Чорноморські ігри» свій талант продемонструють майже півсотні вокалістів та гуртів з 18 областей. Діти від 6 до 16 років змагатимуться у кількох категоріях. Найголовніший сюрприз – це діти. Вони в цьому році дуже сильно підготовлені, чувствується, що конкуренція. В этом году в отборе участвовало более 600 детей, и мы уже вот в финальной части увидим 48 исполнителей групп, которые будут уже разыгрывать непосредственно премии первые и гран-при. Фестиваль выходит за рамки просто детского конкурса, а он уже имеет такую составляющую, как большой музыкальный фестиваль, да, когда приезжают украинские звезды. И мы для детей пытаемся создать такую атмосферу, чтобы они не только участвовали в конкурсе, но они понимали, что они идут в профессию артиста. Оцінює вокалістів професійний журі – давні друзі Чорноморських ігор. Це відомі музичні експерти та представники провідних музичних медіа. Поруч з конкурсантами виступатимуть і українські зірки. Сьогодні це Мята, Альоша та Антитіла. Почесними гостями стануть призери Чорноморських ігор минулих років – Настя Каменських і Надя Дорофієва. Саме в ці хвилини йде боротьба за квитки на суботній фінал. У неділю – гала-концерт і визначення володарів гран-прі фестивалю «Чорноморські ігри 2019». Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область.
19 святинь прибули у столицю до святкування 1031-ї річниці від Дня Хрещення Русі. Про це розповіли у Києво-Печерській лаврі. Усі реліквії, серед яких ікони і мощі святих, знаходяться у стінах лаври. Тож від сьогодні усі охочі зможуть їх побачити. В УПЦ нагадали, що святкування розпочнеться із хресної ходи. До заходу доєднаються тисячі вірян. Урочистості розпочнуться завтра у 13-й і триватимуть до полудня наступного дня. Сьогодні ми завершимо підготовку до святкувань, які щорічно ми відмічаємо. Це свято на честь святого рівноапостольного князя Володимира. Завжди напередодні святкування Українська Православна Церква організовує хресну ходу. І в цьому році така хресна хода пройде завтра. Вона розпочнеться молебнем біля підніжжя князю нашому хрестителю, рівноапостольному князю Володимиру, о 13 годині. Буде проведений молебен, який очолить блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, з сонмом ієрархів Української Православної Церкви, а також гостями із інших помісних церков, які приїжджають на це свято. Очолять завтра хресну ходу 5 чудотворних ікон, 3 із яких є головними святинями наших лавр. Це всі новини на сьогодні. Гарних вихідних. Побачимось.